Хочеться бити стіни голими руками і кричати за що. Я все ще сподіваюся, що це жарт на 1 квітня. Вчивши все своє життя біологію та хімію, я тепер повинна за 3 місяці сумлінно вчити історію. Дуже дякую за таке спрощення. Ось така от реакція 11-класників на вчорашній брифінг Міністерства освіти щодо нового мультипредметного тесту замість традиційного нам ЗНО. І... народ, я вас дуже добре розумію, правда, але все, що нам зараз залишається, це просто розібратися. Адже пройдено вже ось стільки, і якщо зараз опускати руки на фініші, то програємо від цього лише ми і далеко не ті люди, які от придумують ці всі нововведення. Тому у цьому відео поговоримо з людиною, яка, напевно, вариться в цьому краще, ніж будь-хто інший, і на пальцях розберемо, що це буде. Коли цього чекати? І найголовніше, як взагалі готуватися? З вами Юра та ZNO.ua, і ви на каналі, де готують до НМТ чи НМТ на 200. Поїхали! Доброго дня, шановна аудиторія. Привіт усім майбутнім абітурієнтам і майбутнім учасникам національного мультидисциплінарного тесту. На жаль, те, що відбулося вчора, 1 квітня, з приводу новацій в освіті, був не жарт. Тепер вже офіційно відомо, що з нами Міністерство освіти і науки не пожартувало, а таке офіційно заявило. Іра, вже... ти забрала моє перше питання про це, чи не жарт? Тому давай одразу з того, що собою представляє оцей тест. Вже офіційно президент поставив підпис під законом, який не скасовує ЗНО цього року, але видозмінює його. Отже, що нас чекає цього року? Замість там 3-4 предметів, які мали складати наші учні, тепер вони будуть писати один тест. Називається він мультидисциплінарний, тому що включає 3 навчальні дисципліни. Це українська мова без літератури і без власного висловлення, математика та історія України. Тест буде комплексний, включатиме 60 питань загалом. По 20 питань на кожну навчальну дисципліну. Є якась інформація щодо того, скільки триватиме тест? Перше, що було озвучено шановним паном міністром, ще на початку, як тільки була закинута вудочка щодо видозмін, він озвучував час максимум 80 хвилин. Вчора на брифінгу жодної інформації з приводу часу не було озвучено. Поки усі офіційні роз'яснення, які вже оприлюднені, також не мають вказівок щодо часу, але ми будемо орієнтуватися на ці мінімум, да, 80 хвилин, від цього будемо відштовхуватися. Якщо будуть зміни на більше, супер, на нашу користь піде. На твою думку, чи достатньо 80 хвилин на 60 завдань? В принципі, так. Перше, вже ми знаємо, що питання будуть тільки закритого типу. Друге, це буде тільки тестовий формат в онлайн-режимі на комп'ютері. Тобто, це означає, що учні не будуть витрачати час на те, щоб прочитати питання, дати відповідь в робочому зошиті, потім з робочого зошита перенести в бланк відповіді і все перевірити. Ви читаєте питання, одразу на комп'ютері відповідаєте. І рухаєтесь далі. Тобто, враховуючи те, що час на перенесення відповіді до бланку, де ми мали ставити хрестики, на це ми тепер не витрачаємо. Плюс, щодо 80 хвилин, до цього треба призвичаєтись, можна натренуватися. Яким чином? Перше, з чого почати? Взяти будь-який тест з української мови. Зробити раз, два, ну там два тести, я думаю, достатньо буде, щоб відслідкувати за часом, скільки ви витрачаєте часу на тест з української мови. Так само потім сісти, проробити тест з математики і з історії, і засікти, скільки часу ви витрачаєте на ту чи іншу дисципліну. Оскільки
на питання з української мови можете відповідати швидше, на з математики повільніше, і навпаки. Так само з історії, для когось це, мабуть, буде нова дисципліна, да, і там буде трохи підвисати, да, так би мовити, і не ваш трохи. робочий комп'ютер, да, і не трохи, як мої діти кажуть, рука дрогнула, тобто на це треба зважати. Так, друзі, поки ми розбираємося із новим тестом, і поки я ще не озвучив ваші запитання Ірині, а їх, повірте, було, ну, дуже багато, адже не все було озвучено на вчорашньому брифінгу, зокрема, чи реально підготуватися до історії за такий короткий термін на 180 і більше, я впевнений, що Ірина, як викладач історії, вам все розкладе по поличках. Я хочу поділитися двома крутими штуками. Перше, це бінго бідного абітурієнта від нашого підписника. Я впевнений, що правила ви знаєте, тому хто вибиває, пишіть в коментарі. А друге, це те, що наші викладачі з власним балом 195 і більше ЗНО приймають виклик від МОНу і починають готувати вас і готуватися самі до НМТ на 200. Тому з наступного тижня наша компанія починає набирати групи з учнів, які хочуть все ж таки вступити в омріяний університет в Україні, тому що ми знаємо, що не в Україні НМТ не потрібне, і в результаті написати на найвищий бал. Вся інформація в посиланні під відео, а ми переходимо назад до Ірини, історії і ваших запитань. Далі, коли ви будете тренуватися до самого дня ЗНО, вже відводьте собі чіткий проміжок часу на мову, там 15 хвилин, на математику, там 20-25, там решту на історію, чи навпаки. Тобто те, що вам дається найбільш затратно за часом, на те і відводьте більше собі, і прям з таймером, з будильником сідайте і чітко відстежуєте, засікайте рівно 80 хвилин, і через 80 хвилин завершуєте роботу. Тобто, чим більше практики, тим легше буде потім впоратися під час реального тестування, і тим спокійніше ви будете себе почувати і впевненіше на реальному тестуванні. А от ти кажеш практикуватися, а на чому практикуватися? Поки невідомо. Ми знаємо чітко, що тестування будуть проводитися за чинними програмами ЗНО, які офіційно відомі і оприлюднені на сайтах Українського центру оцінювання якості знань і на регіональних сайтах. Друге, є різні версії тестових питань, різні платформи із тестами, зокрема і освіта.ua надає доступ до бази тестів. Обираєте відповідну дисципліну, обираєте тест, проходите, бачите і свій результат майбутній передбачуваний, да, знаєте, що можна підкоригувати, де що повчити, що повторити, і бачите, скільки часу витрачається на ту чи іншу дисципліну. Щодо демонстраційного варіанту, от було озвучено, що він буде, коли саме? По часу міністерство сказало, що воно надасть запит до Українського центру, тобто це не Верховна Рада і не Кабінет міністрів створює цей тест. Думаю, що так як в принципі було озвучено те, що бачила, кінець травня, початок червня ми будемо бачити демонстраційний варіант. Скажи, будь ласка, от щодо місця проведення, де відбуватиметься таке тестування? Було зазначено, що це буде проводитися у спеціальних закладах, які обладнані комп'ютерами. Нескладно здогадатися, да, і трохи поміскувати, що відповідно це будуть школи або інші навчальні заклади, обладнані комп'ютерами. Знаєш, мені це, я тобі вже говорив колись, мені це нагадало про мої водійські екзамени. Я заходив в комп'ютерний клас, і там було кілька комп'ютерів, ми сідали за них, і був наглядач, який дивився, щоб ми не списували, там не підглядали в телефони. І коли ми, наприклад, пройшли всі тести, от був останній тест, я натиснув там галочку, і відповідно мені одразу показало мій результат. Скільки правильних відповідей, скільки неправильних. Я думаю, що цього разу так само буде. Так, я думаю, що вони підуть за цією схемою. Дійсно, буде наглядач, і це обов'язково. І, в принципі, в документах, які вже оприлюднені, було зазначено, що максимально буде збережено все, що напрацьовано руками. Тобто і до процедури, і до вступної кампанії так само. Тому маєте готуватися до того, що
буде передбачено певне місце для особистих речей, тобто де будуть збережені там ваші телефони, особисті речі і так далі. Тобто сідати за монітор комп'ютера явно ви будете без телефону і будь-яких інших допоміжних засобів, типу там годинників, навушників і так далі. І плюс наглядачі будуть стежити, ну я думаю, що там буде передбачено це програмним забезпеченням, про неможливість відкриття сторонніх сторінок. Наприклад, там погуглити чи ще щось. Окей, ну і тоді, перш ніж я тобі поставлю запитання від наших 11-класників, я ще запитаюся про от саме оці три предмети: українська мова, історія і математика. От на твою думку, от чому, наприклад, лікар має складати не біологію, хімію, а, наприклад, історію, математику? Ну, перше, вчора вже і пан Шкарлет, і пан Бабак озвучили, що українська мова та математика і так були обов'язковими, і для них готувалися абсолютно всі. Історія – це та дисципліна, яка вивчалася абсолютно всіма школярами. Це раз. Друге, в умовах війни це те, що має знати кожен українець, де б він не знаходився. На території України, на тимчасово окупованій території, за кордоном – чи буде інакше, маємо знати свою історію. Це та наука, яка розвиває критичне мислення. Це той скіл, який обов'язковий для будь-якої сучасної людини, для будь-якого громадянина. Критичне мислення – це те, чим ми маємо володіти в сучасних реаліях. Для того, щоб не слухати того бункерного діда, і розуміти, де правда, де брехня, відсіювати просто величезний масив інформації, який л'ється з різних джерел інформації. Це все через критичне мислення. По-моєму, якщо я не помиляюся, навіть коли моя сестра вступала за кордон, вона зараз навчається в Варшаві, вона цікавилася, як отримати карту поляка, і там потрібно було складати екзамен, де потрібно було історію Польщі знати, якісь там базові, знаєш, моменти. І мені здається, що це світова практика, тому не дивно, що наша держава заохочує учнів вивчати нашу історію, тим паче в такий важкий час. Окей, тоді питання від 11-класників, тому що зараз чати киплять. Коли буде проходити цей тест? Чітких дат поки немає. На що ми орієнтуємося? Якщо вони зараз тільки надали запит до Українського центру оцінювання якості знань, а саме вони готують питання, да, і готують тест, про те, що треба розробити демонстраційний варіант, який з'явиться кінець травня, початок червня, да, то, а саме на ці дати мали припадати перші ЗНО, значить, орієнтуємося на те, що це має бути кінець червня-липень, тобто, відповідно, вся кампанія тестова зміщується, як мінімум, на місяць, так? Тому чекаємо офіційних новин. Друге запитання. Як реєструватися на тест? З приводу реєстрації також є роз'яснення. Якщо ви вже були зареєстровані на ЗНО, реєструватися більше не треба. Тобто, якщо вас зареєстрували, наприклад, на ЗНО з українською мовою, математики та англійською, значить ви автоматично є учасниками цього національного мультипредметного тесту. Якщо ви ще не зареєструвалися, то необхідно це зробити до 9 квітня 2022 року включно. Щодо алгоритмів заповнення, ця інформація є в роз'ясненнях на самому сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Єдине, на чому я хочу ще раз наголосити, що під час реєстрації, там, де будуть стояти галочки з приводу ДБА, все необхідно заповнювати так, як стоїть галочка. Тому що алгоритм заповнення реєстраційної картки учасника не змінили. Чи потрібно складати НМТ тим, хто йде на контракт? Частково так. Ми вже почули, да, першу фразу, і, мабуть, вона в багатьох викорбалась в голові, що якщо ви вступаєте на бюджет, будете навчатися за державним замовленням, то у вас 100% мультипредметний тест, контракт, мотиваційний лист. Насправді в роз'ясненнях вказано, що є чіткий перелік спеціальностей для вступу на які на бюджетну і на контрактну основу
Абітурієнт має подати як результати національного мультипредметного тесту, так і мотиваційний лист. Це, як правило, топові спеціальності, типу журналістика, міжнародні відносини, право, психологія, політологія, медицина вся, там і стоматологія, і педіатрія, і тест, і мотиваційний лист. Перелік цих спеціальностей ми оприлюднимо на своїх офіційних сторінках у соцмережах. Одразу хочу сказати, що тим, хто йде на так звані технічні, на спеціальності в галузі IT, ви можете видихнути, якщо ви розраховуєте тільки на контрактну форму навчання. Пишете тільки мотиваційний лист. Питання до історика. Чи можна вивчити історію на 180+ за такий короткий термін? Так, і результати моїх учнів і учнів інших викладачів компанії підтверджують це. У нас були учні, які готувалися за 3 місяці і надавали результат 180+. Головне – це бажання вчитися і виконання вимог вчителя або чіткий план дій, який ви для себе продумали на підготовку. Чи потрібен НМТ на творчі спеціальності? Ні, тільки творчий конкурс. Чи будуть завдання відкритого типу? Задачі з математики, бо ми українську мову вже згадали, чи з математики буде щось? Ні, завдання будуть тільки закритого типу, онлайн-тест, який буде виконуватися на комп'ютері. Тільки закриті питання. Фух, дякую. Дякую тобі, Юра. Дякую всім нашим активним підписникам, активним глядачам. І я бажаю вам успіхів під час тесту, під час вступної кампанії. Нехай все складеться так, як найкраще для вас. Ось такі-то пироги, друзі. Від себе ще коротко додам. Ті люди, які вчили англійську мову, біологію, хімію, пам'ятайте і знайте, все це не дарма. Все це стане вам у пригоді. Спочатку в університеті, потім у житті. Тому зараз keep calm, готуємося до історії української математики, щоб пошвидше нарешті скласти той тест і стати незалежними студентами, вилетіти з батьківського гнізда і святкувати перемогу вже зі всіма студентськими нищаками. В Сумах, Харкові, Одесі, Києві, Дніпрі, Львові та інших прекрасних містах України. Бережіть себе, з вами був Юра з ЗНО.UA, з вами була Іра. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ну і що, до перемоги!